Закупівля сотні літрів пива на Рівненську АЕС. Днями в мережі розгорівся скандал стосовно тендеру. Рівненська атомка має намір закупити 466 літрів пива на майже 20 тисяч гривень. У багатьох виникло питання, навіщо? Зрада, фейк чи маніпуляція? Дивіться далі. Палац культури, готель «Вараж», спорткомплекс та реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро» – це частина об'єктів соціальної сфери, які знаходяться на балансі Рівненської АЕС. На підприємстві зазначають, що функціонування цих об'єктів дає змогу забезпечити високий рівень соціальних послуг для працівників РАЕС та населення міста-супутника. На Рівненській атомній електростанції керівництво і відповідальні особи піклуються про свій персонал для того, щоб їм створити такі умови, щоб ми могли відпочити і виходити на роботу в повних своїх сил, відпрацьовувати поставлені задачі. Крім того, що на наших реабілітаційних спорудах, до яких відноситься і оздоровчий комплекс «Рок Біле озеро», так само відвідують і будь-які інші люди, це в межах нашого міста, в межах області, навіть з України. Сезон на Білому озері триватиме до кінця цього літа. В умовах воєнного стану, коли частина морських узбережень України окупована, а інша замінована, Біле озеро є хорошою альтернативою активного дозвілля. Провели поточний ремонт наших будинків для проживання, провели закупівлю обладнання, постільної білизни нової, провели рекультивацію нашого пляжу, завезли новий пісочок. Ще одним таким об'єктом, який ми ведемо ремонт, зараз він на етапі завершення, це наш буфет. Наші працівники, які відпочивають, вони харчуються в нас в їдальні. Є люди, які приїхали на відпочинок, і вони хочуть перекусити, просто на ланч сходити. Вони йдуть до нас в буфети, і ми їм забезпечуємо там гарячими стравами, вони замовляють напої різні, ну ж це можуть бути як холодні, кава, чай, алкогольні напої. У нас є ліцензія і на роздрібну торгівлю алкоголем. На балансі Рівненської АЕС перебувають і інші об'єкти, зокрема і кафетерій театральний у місті Вараж. Щороку ми здійснюємо закупівлі алкогольних напоїв. У відповідності до діючої ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, ми це можемо здійснювати в кафетерії театральний, який знаходиться в центрі міста Вараж, а також на Білому озері. В нас там є буфет «Рок Біле озеро». Усі закупівлі на продукти харчування, які здійснює ВП «Рівненська АЕС», здійснюється відкрито і відображені на майданчику «Прозоро». Саме через інформацію на цій платформі щодо закупівель продукції, напоїв та обладнання користувачі інтернету взялися активно обговорювати дану тему. Цілею такої публікації по закупівлю пива ми вважаємо це створення напруженості в колективі, введення в цей період якихось дестабілізаційних моментів рахуємо неможливо. Щоб зняти напруженість в нашому колективі, в населення в нашому місті, ми прийняли рішення відмінити ці торги. Ілля Томашевський, новини Рівного.